До кінця року у Золочеві з'явиться новий фізично-оздоровчий комплекс. Потреба у цьому об'єкті в районі назріла вже давно. Коли місцеві жителі зможуть ним скористатись, дивіться далі. Каркас майбутнього фізкультурно-оздоровчого комплексу зведено. Наразі тривають роботи з утеплення і можна буде переходити до внутрішнього оздоблення. Здати споруду в експлуатацію планують до кінця нинішнього року. Мешканці Золочева чекають на цю подію із нетерпінням. Сину 13 років буде, обожнює футбол. І це наша мрія здійсниться. Дякуємо. На Золочевщині дуже багато дітей, які займаються футболом. І якщо у літній період це можна зробити спокійно, да, у нас є такі майданчики, то в зимній період це зробити складніше. І тому ми будемо мати змогу, щоб діти наші займалися круглий рік. Будівництво ФОКу при Золочевській дитячо-юнацькій спортивній школі розпочалося у вересні 2017 року. За цей час виконали всі земляні роботи, заклали фундамент, зробили підлогу, звели основні стіни. Наразі на 80% виконані роботи з монтажу та утеплення каркасу. Зараз на об'єкті облаштовують перекриття першого поверху, склять світлові отвори, монтують стяжки та встановлюють світильники. Будівництво оглянула голова Харківщини Юлія Світлична. Фізкультурно-оздоровчі комплекси будуємо там, де розраховують на це люди і де люди очікують. Додатково буде 9 секцій для дітей і для дорослих, частина яких буде обслуговувати не тільки Золочівський район, а суміжні райони, якщо на то буде необхідність. На Харківщині наразі 3 фізкультурно-оздоровчих комплекси, подібних Золочевському, вже працюють. Цього року обласна влада планує запустити в роботу ще 2. Такі фізкультурно-оздоровчі комплекси будемо будувати по всіх районах Харківської області. Саме там, де дітям потрібна інфраструктура для того, щоб займатися спортом, бути здоровими, бути успішними. Фінансування будівництва і зведення нових об'єктів інфраструктури в районах нині відбувається за рахунок державного та місцевого бюджетів. Ольга Шевченко, «Вечірні новини».